насамперед цей вечір такий довгоочікуваний, тому що ми довго його готували, складали файт-кар, тобто ці учасники, які приймають участь. На жаль, да, ми зараз не можемо проводити якісь міжнародні змагання, бо дуже важко взагалі, щоб хтось з закордонних боксерів приїжджав на в Київ, в Україну. Але тим не менш, ми знаємо, що Україна – це боксерська країна, і дуже багато молодих хлопців, дебютантів, які бажають виступати у професійному боксі. І в цьому вечорі боксу у нас є і дебютанти, у нас є і боксери з рекордом 23 поєдинки, 20 перемог. Ну і головний двобій цього вечора – це бій за звання чемпіона України Ліги професійного боксу. І перший раз ми проводимо, також розігрується титул WBC Ukraine. Ви знаєте, що світова організація, Всесвітня боксерська рада, World Boxing Council, це найпотужніша міжнародна організація у професійному боксі світу. До речі, саме Віталій Кличко був чемпіоном WBC. Ну і всі зірки, легенди професійного боксу, там Евандер Холіфілд, Ленокс Льюіс, Оскар Делахо і інші. Тобто це найпрестижніша боксерська організація, Україна, яка, якщо ви подивитесь на лого WBC, то на першому місці це флаг України, бо Україна – це для WBC одна із найпотужніших боксерських держав світу. І ми проводимо цей двобій, буде дуже цікаво. Я з задоволенням запрошую всіх фанів спорту і особисто і саме боксу на ці змагання. Тому зараз будь-які змагання – це велике свято, тому що дуже важко все організовувати.